Всі доброго вечора. Ми повертаємося з Соледару, я і дядя Вітя. Слава Україні. Слава Україні. Вже стемніло. Ми вже повертаємося на нашу базу. У нас сьогодні з дядя Вітя другий день народження. І у нашої машини, тому що прямо біля машини буквально в декількох метрах прилетіло, але ми живі здорові, машинка наша ціла, за що їй велике дякую. Вона нас дуже часто рятує в складних ситуаціях. В Соледарі дуже тяжка обстановка, наші воїни над важкими зусиллями стримують ворога, його дуже багато, і хлопці розказували, ми везли двох поранених, забирали в стабілізаційний пункт. Вони розказували, що росіяни своїх не забирають поранених, а 300-х, а вони їх добивають. Тому дуже складна ситуація. Настрій, звісно, не дуже хороший, але хлопці тримаються, їх треба максимально підтримати, чим тільки можна. Ми завезли Starlink, Mavic, сьогодні ще один Mavic. Друзі, дякую всім, хто допомагає хлопцям. І окремо хочу сказати дякую нашим військовим медикам,